Їдять. Діана їж в церкві, що то для красоти. Так, смачно. Смачно? Файно. Добре, і ще вісімку, скоро, давай. Отож, переходимо за участь у всеукраїнському чемпіонаті в межі Керчі. Можу розказувати, чим ти на змаганнях займаєшся. Дивися, люди роблять репетиції. А Діана, а я розвернайся, як розвернайся? Несеш мені чаю? Але не зрозуміла. Що зараз? Боже, я не закриваю. Просто капець. Ой.